Вони повертають у стрій військову техніку та озброєння, пошкоджено чи здобуто у боях з окупантами. Мова про ремонтні підрозділи Збройних сил України. Робота в майстрів завжди є, незалежно від сезону та часу доби. Про їхні будні – наш наступний матеріал. У цьому приміщенні, яке нагадує заводський цех чи станцію техобслуговування автомобілів, скрізь лежать інструменти, робочі деталі. Були морози, акумулятори розряджалися інтенсивніше, але привозили до нас, не бувало, що ми їздили, заряджали на місці серзашкою. Так, зимою роботи трошки додавалося більше, як літом. Тут працює один із ремонтних підрозділів Збройних сил України. Без допомоги цих майстрів не обходиться жодне бойове завдання наших захисників із залученням автомобільної чи бойової техніки. Зробили спуск. Є? Повторний. Чи працює все? Режим роботи напружений, кажуть бійці. Техніки, що потребує ремонту, завжди вистачає. Якщо вдається зробити техніку, там, наприклад, на виїзді, то робимо на місці. Якщо не виходить, забираємо сюди. А зараз в даний момент проводиться ремонт двигуна автомобіля КАМАЗ. От зараз йде такий етап чистки. Всі деталі треба від масла вичистити. Ремонтувати доводиться і старі радянські машини, і нові іноземні. Це все добре у нас. Запчастини є. Спеціалісти також є, та й працюємо. У командуванні об'єднаних сил ЗСУ зазначають, задача спеціалізованих ремонтних бригад – максимально швидко відновити робочий стан озброєння та військової техніки. А тому нерідко майстри виїжджають безпосередньо в район дислокації підрозділів. Швидкість виконання ремонтних і відновлених робіт – це запорука нашого успіху під час виконання завдань. Є різного виду обслуговування – це щоденне, щотижневе, контрольне обслуговування. У нас є фахівці, які навчалися за кордоном, і у разі потреби також буде і технічне обслуговування, і ремонтні роботи, і навіть відновлення техніки іноземного виробництва. Як і будь-яка техніка, броньовані машини та зброя потребують також сезонного техобслуговування. І це теж лягає на плечі ремонтних бригад. Якщо, наприклад, там, якісь там терміново треба, то ми і довше працюємо. Головне завдання ремонтних підрозділів – передати побратимам готову до бою техніку, аби вона знову допомагала нашим захисникам зупиняти ворога. Я ще водієм рахуюся на тому автомобілі. Ну і хто, як ми на самі будемо ремонтувати? Ніхто не прийде, не відремонтує. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.